Доброго здоров'ячка, мене звати Мигаль, і це Сашко, но всі його май знають, гей, просто Маріаш. Низько з ним поговоримо за кавель. Привіт. Ну, тим людям, котрі тебе не знають, можеш оповісти 2-3 слова. Ко ти видкий, що ти тут робиш? Я з Ужгорода, корінний ужгородець. Займаюся відео, рекламним відео, люблю музику і дуже люблю каву. Супер, супер. Ну, було б досить чудно знайти в Ужгородові челядника, котрий домак не любить кавель, а вать хоч його не кушав нігде. Тут мися спомнило некаїм конверсацію Чеха з поляком, та один другого звідав, як у вас кажуть на челядника, який дуже-дуже сильно любить кавель, бо у нас на то є спеціальне слово. Я себе в той момент подумав, в Ужгороді на то би не було спеціального слова, бо вже є слово челядник. Він просто мусить любити кавель. Ну, розкажи нам, будь добрий, чи вариш ти кавель вдома, китяйно та який? Моко, гейзерна ця кавоварка. Знаєш, така? Така. Да, там, де в носику 2 дирочки, і з них витікає ця кава. Но каву беру в тому же кафе, де п'ю обичну каву. А де ото? Punto G. Ніч не реклама, докус. Ну, знаємо. Добрі. Значить, Моко. У мене вдома є гейзерна кавоварка, бо я ще не такий мештер на то. У мене подеколи получаться май погіркоє, подеколи май нормальне, то ще деколи не докручує має бути. Там є купа нюансів, там треба ні в якому випадку її не трамбувати. Її треба насипати і рукою просто змести все лишнє, щоб вийшло рівно, але не трамбувати, не пресувати ні ложкою, ні рукою. Потім треба акуратно зібрати всю каву по краям, щоб коли її закручуєш, вона плотно прилягла. Бо може через одну там кофеїнку маленьку просто просочуватися і не буде достатньо тиску для цієї кави. Там куча цих нюансів є. Плюс налити обов'язково воду прямо під клапан. Не посередині, не вище, а от прямо під клапан. Там маєш ту жовту цвірку та руно до неї здоль. Да. Тоді добре вийде. Це буде такий туторіал, мені це видати. Ну, добрі. Таке самое масштабне звідання на низьке. Твій такий особний чарт, топ-5 ганделиків у Ужгороді, де би випити кавель. Мушу поїсти, що це ніяка не реклама, ніхто нам ніч не платив. Ми просто люди, котрі люблять кавель. Ти може і вамся там полюбити. Ну, заєно вже знаю. Перше місце Punto G. А чого? Бо вони варять італійську каву таку на смак, як в Італії. Вони її беруть прямо на заводі, який обжарює в Італії. І от реально в них смачно. Плюс я звик до цієї кави. Я вже багато років її п'ю, ще з тих пір, коли в них велокава була на набережній. То теж їхня була. Так що я от звик. Таке було діло. Друге – це Riverside. Я рідко буваю на театральній. Третє – це кофеїн. Кофеїн зручний, коли я на машині, мені туди під'їхати. А то де? Кофеїн один в Новому районі біля Токіо і один на Льва Толстого. На Льва Толстого? Сись ми близько, де? Чекай, знав, там дом 44 дом було 44. чи щось там. Ага. Да, там тепер кофеїн. Я там досить часто, бо я не знав, як він себе називає кофеїн. Кофеїн. Там досить читав. Четверте місце – це Green Corner біля кордону. Ми звідти цю каву сьогодні привезли. Там я люблю, бо там варять Julius Meinl. Це марка кави австрійська, де такий маленький хлопчик у червоному калапі. На логотипі. Це добра кава ще з дитинства, я просто пам'ятаю. А п'яте місце – це Око. Але всі інші закриті. Значить, топ-5 навіть не за того, що дуже добренькі, а за того, що виручають, якої дуже треба. А буває всяке. Всякої це стає,
Добре, добре. Ну, це досить інтересно. Бо, ну, мій топ був би маленько іншим. Наприклад, Riverside, я розумів, та й видав ітмі попеляних так само десь би були. То одно і те же. Ну добре, тут це один пункт. Но кожному челяникові з Ужгорода, котрий буде сиденькати, буде даже чудно. А чогось ніч не впою за Горіціану? А Горіціана? А як же Горіціана? Ну, слухаємо твою критику. Та чого критику? Я був у місті Горіція. Звідки родом кава Горіціана. Я навіть читав за той членок. І пив там Горіціану. І вона трішечки відрізняється від тієї Горіціани, що варять тут. От. А по-друге, в Горіціану тяжко пробитися. Там завжди стільки народу, що, реально, якщо тобі треба когось в Ужгороді зустріти, ти йдеш зранку в Горіціану, рішаєш з ним якісь діла. Він точно там. Причому той, хто тобі треба. Там, не знаю, скільки тепер на карантині влазить людей, але той, хто тобі треба, він там в Горіціані. А батькіт не там, та чекати в очереді перед ним. Да. Ну, бо нека є ще, наприклад, Горіціана на Корзо, у котру я ходжу май часто, бо мені близько. За неї ніякий фідбек не лишиш. Я там не був. Не інтересно. Добре. Не. Добре. Добрі. Но, ідемо на самое солоденьке. Як ти видиш чорний кавель дарабчиком культури Ужгорода? Чи може Ужгород жити без кавеля? У нас такий графік роботи в Ужгороді. Всі йдуть на роботу на 9, до 10 п'ють кавіль. В 11 п'ють другий кавіль, а там вже близько до обіду. Тому вже нічого не робити. Потім після обіду ще один можна собі дати. І десь в 4 в нас починається якась реальна робота. Я так пам'ятаю, коли я там на державній службі працював, десь так день і проходив. Ти на державній службі робив? Було діло, 1,5 року. Клерк? Ранг, всі діла. Чекай, то сьогодні День державної служби? Так, сьогодні День державної служби. Вітаю тебе. Попались ми. З чим? З тим, що ми не робимо на державу напряму? Да. Добре, не буде. От. А якщо серйозно, то в Ужгороді нічого ж без кави не вирішується. Навіть якщо ви йдете з кимось щось рішати, ви не п'єте каву, ви все одно це називаєте «ми йдемо на каву». Угу. Є таке. Кожен раз, коли ти кудись приходиш, тобі перше, що пропонують, це каву. Навіть якщо їх нема в якомусь там офісі, вони кудись збігають, принесуть каву. Тобто, реально, без цього смаку в роті нічого просто не відбувається. Голова не думає, рішення не приймаються і так далі. А по-друге, в нас доволі цікавий і широкий вибір різних смаків кави. Тобто, в нас є і класична італійська кава, в нас є альтернативна кава, в нас є де турку випити. І... Знаєш, із такого інтересного, з чого я був шокований персонально, ось на Швабську, знаєш, є пасіжу. Знаю. Дуже інтересно це називає пасіжу. У них є там боснійська кава, не на гарячому пісочкові, у такій дуже файній посуді, там таке фінджатко з желізними тими завітюльками, так тобі то все файно приносять з тим рахат-лукумчиком, сидиш, парада, слухай. Той кавель був досить добренький, Я такого рідко десь відів, а й це не якась, не знаю, ультра-лакшері кав'ярня, і це, просто ганделик в Ужгороді. Таких десятки, сотні, знаєш. Та що ще хочу повісти, не коштувало то якісь захмарні гроші, розумієш? Той час, коли жив у Празі, посправді тяжко ми було без кавеля. Фіглі фіглями, а там, аби випити всякое, треба було веречі удвічі, утричі більше гитуй, та й не знаєш, на що попадеш. Домак не знаєш, на що попадеш. А тут ти знаєш сіті. Є за кордоном одна штука, на яку ти завжди знаєш, на що ти попадеш. Це Starbucks. Бо кава там говно. У них красивий логотип, у них неправильно пишуть твоє ім'я на стаканчиках, і кава в них говно.
Ну. І єдиний раз, що я був в Старбаксі, якому мені сподобалось, це було не через каву, він був на березі моря, так що тераса виходила прямо на море. От буквально ти сидиш, п'єш їхні Тобі треба було десь відео помонтувати, і треба було просто лендскейп файний, це не так? Почти. То ще виправдало ті там 3,5 євро за еспресо. Йой-йой-йой, матір солодку 3,5 євро. Той без тиждень пив кавель за такі гроші. Так і роблю. Так і роблю. Ну. Кітісь ми вже в Ужгороді, кітісь ми вже попіля того кавеля. Тут є такий маленький локальний батл. В Ужгороді це у Львові. В Ужгороді. Ну ясно. Або чого? Ну, бо в Ужгороді п'ють міцнішу каву. Угу. З більш насиченим тілом, смаком і так далі. В Львові більше альтернативу різно люблять. Я от альтернативу не розумію. Я багато разів пробував, я себе змушував, я був на кофейних фестивалях. Я пробував альтернативу за кордоном. Я не розумію. Ну реально, я не розумію водичку трішечки там підфарбовану кавовим жмихом, через який льдінка капала 2 сутки. Там більше філософії кавеля. Може в тому суть? Та ні, там більше інстаграма, ніж кавеля. Ну, тобто там бариста у гарних шкіряних там цих фартухах, всі з набитими руками там і так далі. Да, ну ні. Угу. Та, рахуєш, що то видав більше стиль просто, якої епін кави. Да, я не спорю, що там якийсь кемекс з глиняною там штукою, з зав'язочкою цієї ручної роботи, він красивий, да, в тебе зранку ритуали з ним там і так далі, але воно все на смак, я не розумію. Ну, смак ото доста індивідуальне, знаєш, да. Мені Цімбор казав, як ото було, на вкус і цвет фломастери різні, щось таке. Да. Я кушав, правда. Ну, а cold brew, то теж рахується альтернативою? Да. Угу. Кушав його десь в Ужгороді? Ні, тільки за кордоном. Ну, так, то може вже і я 2 слова повім. Кой літо, кой жара, кой до літо вогонь тече. А ти сядеш пробудив? А вже до літо був тече. Та видав саме ліпше, що кушав, ото був cold brew з тоніком та з ледом. Ей, чоловіче. Еспресо з тоніком, з льодом. Ну, скоро то саме. Може хіба тот cold brew був мало май терпким, або роздупляє так само. Десь так. Я один раз був на міжнародному форумі кулінарів, назвемо його так, і я там на шару міг пробувати все, що угодно. Там були стенди і все таке. І був там стенд італійського виробника кави, на якому робили cold brew. І я тоді не знав, що таке cold brew, і я просто підійшов, він не розумів англійську, я не розумів італійську. Я йому кажу, кофі, він сі. Ну і, коротше, він мені налив cold brew. Тобто він взяв малесенький стаканчик, туди кинув льодик і щось мені там цяпнув туди трішечки. Я то випив, не бере. Я йду ще одне прошу. Він мені ще цяпнув, не бере. Та що таке, думаю, ну та йду ще попрошу. Він мені ще то цяпнув. Я коли випив, мені скло звело, я не міг говорити потім. Та такий у нього ефект. Да. Та й у рябіни, ні? Просто іж тобі терпне, но не б'є. Десь так. Ясно. Та можу повісти, що Ужгород без кавеля жити не волошен. Ніяк. Пойте нам, вип'ємо кавель. Красно вам дякую. Будьте здорові, сукутіться. You heard of these last, the myth that we made a grip, never go get. Through the Cadillac, I had the track, I was on the quit.